Добрий день, шановні друзі. Перед нами площадь Железної Брами. Железної Брами в Варшаві. Сьогодні будемо знімати відео про палац Любомирський. Палац знаходиться на задньому плані, ми туди ще підійдемо, а перед палацем знаходиться пам'ятник Костюшко, національний герой. Йдемо ближче до палацу. Цей пам'ятник Тадеушу Костюшку. Це точна копія пам'ятника, який знаходиться в Вашингтоні. Йдемо ближче до палацу. Цього палацу досить цікава історія. Чому, я скажу пізніше, коли буду знімати його з обратної сторони. Перед нами палац Любомирських з обратної сторони, чого я починаю знімати саме звідси, тому що цей будинок ізначально був побудований зовсім не так. Він був побудований вздовж оцієї вулиці. Оцієї вулиці. Так він і стояв. Тільки вже десь 70-х, 80-х роках 20-го століття його положення змінили, якби не звучало це дивно. Його повернули майже біля 90 градусів таким чином, що він тепер стоїть таким чином. О. Дуже тяжка була з технічного зору праця, але її зробили. Ось палац Любомирський з торця. Він ізначально знаходився на цій вулиці. Так, на тут стояночка. А потім його повернули таким чином, щоб він отак став. Це було зроблено, коли робили реконструкцію столиці Варшави. Ну, вирішили зробити так. Так, зі сторони стоянки він закритий деревами, на жаль. Ідемо так ближче до самого палацу. І з деревами, і палацем щось побачимо. Парадний вхід знаходиться тепер з обратної сторони, і ми обійдемо його по периметру і побачимо. Thank you.
Підемо до парадного входу. На цьому плаці в годи окупації, роки окупації, знаходилось єврейське гетто. От тут пам'ятник такий є. А ми йдемо знову до палацу Любомирських. От фасад палацу Любомирських. В 1944 році він був майже весь знищений, зруйнований. Якимось чудом осталася ця колонада. Оця осталась колонада. І було легше його відбудовувати. Підійдемо ближче. Зараз в цьому будинку знаходиться учебна медична. Вход туди заборонено простим людям. Перед палацом знаходяться чотири леви. Один, два, в тому куточку три і тут чотири. Їх перенесли вже 1970-х роках, 80-х навіть роках сюди. От меморіальна табличка знаходиться, написано «Палац Любомирський». Був вперше побудований в 1712 році в стилі бароковим. Потім перебудовувався з 1791 по 1793 рік. Вже в 1928 році його відновили в кам'яному вигляді. В 1939 році був спалений, а зрушений. І відбудували його тільки роки відбудови 1947-1949 роки, за два роки відбудували повністю. Ну і отут написано, що в 1970 році цей палац був повернутий на 78 градусів в стосунку до давнього положення. Тобто на 78 градусів, як я вже казав раніше. Дуже цікаво. Оце колонада, яка якимось чудом вистояла після бомбардировок. Дуже гарна колонада. До речі, тут було два поверхи, третій вже добудували значно пізніше. Не пам'ятаю, в якому році. Ну, а це сама площа. Ці леви, стояночка тут гарна. І кінчає нашу розповідь старця. Ще коротеньке відео. І на цьому закінчуємо.
До побачення, до слідуючої зустрічі.